Присвоїти спеціальне звання віце-старший сержант. Віце-сержанту Драхні Єгору, 11 А клас. Наш девіз. Люди, які загинули за батьківщину, мабуть, заслуговують жити вічно в нашій пам'яті, в наших серцях. Сучасна Україна дала вже багато нових сучасних героїв. Але я впевнений, всі вони наслідували пам'ять саме старших поколінь, пам'ять тих героїв, які були народжені суворими часами Другої світової війни. На своєму прикладі хочу сказати, що гарячого 14-го року в бліндажі під дуже сумною свічкою моєю настольною книгою була книга «Волоколамське шосе», де я, будучи командиром батальйону, думав, що мені важко. Христос воскресе із мертвих, смертью смерть попров, Ісущому гробі живу даровав. Христос воскресе із мертвих. Христос воскрес! Воистину воскрес! Хотів би розповісти вам про кукурудзяний хліб. Він складається всього з 4 інгредієнтів. Це вода, кукурудзяна мука, також ще вам потрібна олія і сіль. Всі інгредієнти треба змішати та замісити тісто. Після чого розкатати його на коржі і поставити в духовку на хвилин 40. І все. Також на фронті людей хотілося забезпечити сухарями. Забезпечити всім необхідним. Наше покоління не знає, що таке хлібні катки і безсонні ночі за хлібом. Свободу і майбутнє країну боронить. Життя нам не зламати, нам бойовим порядком. Дітей рідненько потрібно захистити.